Обережно кліщі. Чернівецькі парки досі не обробили від небезпечних комах, хоча гроші на це виділили ще на початку квітня. Чиновники виправдовуються то затяжними тендерами, то не такою погодою. А тим часом люди змушені щодня наражати себе на небезпеку. Більше у сюжеті Мар'яни Боднарюк. Ця маленька чернівчанка щодня з батьками приходить у жовтневий парк. Днями після прогулянки нашої дівчинки мама знайшла кліща. Ми позавчора, по-моєму, вже одного зняли з себе. Да? Купалися вечором і знайшли. Дитячі садки ще не відкрили, відтак батьки з малечею ринули у міські парки. У жовтневому нині ніде яблуку впасти. Дорослі відпочивають, діти граються. Тим часом кліщі часу не гають. Вони прицеплені ще були. Так, повзала по ноги. Даже, ну, не дома ще до того, коли ми прийшли. Найшла пару разів. А що вже казати про чотирилапих улюбленців? Вчасно розгледіти непроханого гостя серед шерсті набагато важче. Ну, тут біля вушка знаходив пару кліщів, тут під лапкою. Небезпека чатує на кожному кроці. На календарі вже майже середина червня, а чернівецькі парки досі не обробили від цих небезпечних комах. Ну, звісно, що страшно, як не страшно. Зараз, знаєте, як після цього карантину всі вибігли на вулицю. І дуже багато рано людей в парку, які ходять по доріжках, бігають дуже. На обробку від кліщів двох чернівецьких парків – центрального і жовтневого – ще на початку квітня управлінню культури виділили 170 тисяч гривень. Тоді парки були закриті для людей через карантин. Здавалось би, ідеальний час, аби оприскати територію. До прикладу, цим моментом скористалися у сусідньому Тернополі та у Львові, а от чернівецькі чиновники не спішили. 14 квітня ми вже оголосили тендер. 18 квітня відбулися зміни, да, 18, здається, зміни до тендерного законодавства, і цей тендер вже не міг проходити як по спрощеній системі. Відповідно, він був відмінений. З того часу минуло майже 2 місяці. За кліщів так і ніхто не взявся. Тепер вже не така погода. Були виділені значні суми на боротьбу з кліщами, тендери були проведені, але враховуючи погода, вона не сприяє для того, щоб обробляти парк від кліщів. Прогнози до 20-го, у нас червня виходить, щоб дощі. Так що ми тут під погоду підлаштовуємося. А поки чернівчани можуть з дітьми та домашніми улюбленцями гуляти в парках на свій страх і ризик. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.